Ми проводимо чемпіонат України серед юніорів. Це категорія юнаків та дівчат віком до 20 років. 24 області України зараз представлені на цій арені. Приїхало 437 представників з області. Наша область виставила 50. Лариса Голубовська – одна з півсотні сумських атлетів на чемпіонаті України, представлятиме Сумщину у п'ятиборстві. Розраховую потрапити на призове місце, показати хороші результати. Які твої види ти вважаєш найсильніші? Мої найсильніші види, думаю, 60 з бар'єрами та стрибки у довжину. У бігові на 60 метрів з бар'єрами Лариса у першому забігові фінішувала з першим часом. Її результат 9,32 секунди у підсумку став третім. Перші медалі чемпіонату розіграли сьогодні скороходи. У юніорах на 3000 метрів вийшли 6 представниць Сумської області. Перемогу на цій дистанції з результатом 13 хвилин та 40,74 секунди святкувала представниця Волині Валерія Шоломіцька. Хотілося б покращити результат, але так як це перший старт, я готуюся зараз до командного чемпіонату Європи, який буде по юніорам, і до чемпіонату Європи по юнакам. І на чемпіонаті Європи потрібно йти 10 кілометрів, і я готуюсь до більш довшої дистанції. Програвши золотій волинянці хвилину та 11 секунд, на третьому місці фінішувала спортсменка дитячо-юнацької спортшколи Сумського району Софія Криловецька. Ну, результатом задоволена, але місце хотілося друге. Не змогла піти за другою дівчинкою. У нас різниця невелика, але ми будемо працювати. Продовжилась ранкова частина чемпіонату змаганнями юнаків у спортивній ходьбі на 5 кілометрів. Тарас Корецький з Волинської області лідирував на цій дистанції, але за 9 кіл до фінішу його наздогнав сумчанин Микола Рущак. За 5 кіл до фінішу Микола пішов у відрив і фінішував першим, випередивши Тараса на 24 секунди. Довго готувався до цього старту. Ось і дало свої плоди. Відпустити супернику, дати йому зрозуміти, що виграти легко. І тут несподіваний момент. До золота Рущака на цій дистанції Єгор Шелест додав ще бронзову медаль у скарбничку збірної Сумської області. Юніорський чемпіонат України триватиме у сумському манежі 2 дні. Завершиться він завтра двома естафетами 4 по 200 метрів.